Вітаю, друзі! Готую після святкову страву. Трохи овочів, цибуля, морква, перчик, коріння селери, помідорки. Ось так на середньому вогні обсмажуємо злегка. Приготуйте рис. Я його промила та ще трошки замочила. Спеції знадобляться, чесничок, томатна паста, томат-пюре. А також трохи цукру, бо тут багатенько томатів всяких, що дуже корисно для організму. Щоб не було вам кислувати, розумієте? Все додали за бажанням, ще сосисочку, всілякі спеції, хмелі сунелі, коріандр, мускатний горіх. Перемішали і додаємо одну склянку окропу. Традиційно пахне борщем, тому що засмажка, томат, цибулька, чесничок, лаврушка. Хвилин на 20 залишаємо під кришечкою, нехай собі тушиться на невеличкому вогні. В кінці приготування даємо сметану, або вершки, або крем-чіз, що у вас знайдеться. Дивимося, друзі, час від часу. Перемішуємо. По мірі википання можна додати води, томатного соку, або ті ж вершки. Зараз куштуємо, тому що, ще знаєте, в гарячому виді воно трошечки буде солоніше і кисліше, а схолоне буде нормально. Друзі, тут же така біда в мене трапилася. Не знайшлося сметанки в домі. Сьогодні вихідний, купити не можу, все закрито. Спробую вийти з положення плавленим сирочком. А ви мені напишіть, будь ласка, чим ви забілюєте борщ чи ось такий чи там, голубці, якщо немає під рукою сметани. Все, залишаємо так, перекипить хвилинку, потім на повільному, на мінімальному вогні. Під кришечкою, нехай собі доходить. Рис у мене вже готовий. Я хочу, щоб трошки ще википала юшка, але люблю, щоб соус залишався, щоб рис не вібрав у себе всю юшку. Нормально, друзі, вийшло. Не хвилюйтесь, вдалося врятувати страву. Але тяжко без сметани. Готово, друзі. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких. І бережіть тих, кого любите.